правду кажучи, я належу до тих письменників, які значно краще почувають себе за робочим столом своїм, аніж перед об'єктивом телевізійної камери. Без телевізії, звичайно, не обійтись, але, скажімо, безпосередні зустрічі з читачем на наших бурхливих читацьких конференціях, вони мають свою перевагу. Там бачиш очі людські, вираз обличчя, хтось кине репліку, хтось засміється, коли скажеш що-небудь не впопад. Одним словом, там відчуваєш атмосферу. От. Але, а тут через екран наші контакти скоріше такі умовні, односторонні, але з цим доводиться змиритись. Останнім часом мені довелося бути на багатьох читацьких конференціях. Скажімо, в шахтарському місті Олександрія, на Волині, в чудовому Лесиному краю, в Білій церкві і в Києві, в Українській сільськогосподарській академії. І всюди на цих зустрічах я почував, як багато вони важать для мене, та певен для кожного з письменників. Приємно було переконатись, як люди вдумливо ставляться до книги, до літератури, як доброзичливо ставляться до праці письменника. І хоча йшлося на обговореннях про роман, мій «Твоя зоря», але щоразу люди у своїх виступах виходили далеко за межі розгляду одного твору, висловлювали свої ширші погляди на життя, на взаємини з іншими людьми. І ці думки, ці переживання людські, ця вимогливість до літератури, вона залишала в душі, скажімо, в моїй глибокий, хвилюючий слід. Те ж саме можна сказати і про читацькі листи. Вони не полишають письменника байдужим. Люди в листах якось особливо охоче відкриваються, іноді навіть своїм інтимним, довіряють тобі свої якісь речі, дорогі для них, те, що їм болить, те, що їм хотілося б глибше зрозуміти. Скажімо, часто можна чути в таких листах болісні слова прикрощів, на якісь неуважливості до людини в повсякденному житті, на якісь часом зовсім безпричинні, але в той же час озлоблені грубощі, що їх і ми з вами зустрічаємо десь там, чи в крамниці, чи на пошті. Здавалось би, дрібниці, але згодьтеся, як багато вони нервів забирають у людей, як
як це позначається на самій атмосфері нашого життя, на стилі нашого життя. Отже, це, мабуть, уже і не дрібниці. Або візьмімо ставлення до природи наше, те, про що зараз стільки розмов. І в листах читачів теж щоразу без цього не обходиться. Які мальовничі околиці Києва, ви знаєте. Яка краса, гаї, ліси, переліски, озера, луки. А побувайте влітку там, подивіться, що робить людина, наш з вами сучасник, із цією красою природи. Із красою, яка йому ж, цій людині і належить. Де пройшла ватага от така шукачів розваг, там просто вжахнешся. Це пройшли ніби варвари, а не ті люди, яким видала паспорт уже ера космічна. Кажуть, що коли людина жорстока у своєму ставленні до природи, то вона буде жорстока і в ставленні до інших. Мабуть, це так. І це не може не навертати сучасну людину до серйозних роздумів, до перегляду якихось своїх часом егоїстичних навичок. Людина відчуття самодисципліни не мусить, справжня людина не мусить втрачати тоді, як вона залишається навіть наодинці з природою на самоті. Справжня людина, совісна людина, людина, яка думає не лише про себе, але й про інших, і почуття поваги має до інших, вона на самоті з природою буде така ж, як і на людях, як і в колективі. Поїхати літом хоча б на тиждень, подорожувати човном по Пслу, а хоч по Ворсклі. Ріка тиха, плескає легенько хвилями, мов маленьке дитятко ручками. То там вирине рибка, блисне сріблом на сонці, і лише хвилі кругами пішли. Понад берегом ліс зелений кучерявий, дихає прохолодою, свіжістю, манить до себе лягти й полежати в зеленій траві, слухати, наслухувати переспіви пташок. А в човні книжки, розпочаті рукописи оповідань, віршів. Ніжно ріжеш веслом м'яку воду, наче боїшся вразити її. Так писав 1935 року в одному з своїх листів Олесь Гончар. Через 46 років, восени 1982 року, письменник скаже: «Цими днями випала нагода знов побувати в рідних краях полтавських. Легко тут дихається, яснішають думки, може тому, що спинився серед рідних просторів. Рідна земля –
рідна Полтавщина, рідна Слобідка суха, де вперше Олесь Гончар зустрів своє сонце в громах громадянської, свій ранок квітневий. Життєдайні джерела, до яких припадав і припадає письменник всією душею, всім серцем, всією творчістю, що так полюбилась мільйонам і мільйонам читачів. Старше покоління, хто пройшов нелегкі дороги Великої Вітчизняної війни, знають і люблять його. Разом з ними він йшов солдатом, сержантом мінометної роти. В однім бою, в однім окопі, в однім поході. Для молодшого він прийшов з шкільної читанки, з хрестоматії, коли вивчали його перший роман «Прапороносці», коли писали перші в житті твори про визвольну місію. Слово, чому виникло бажання саме це слово написати, воно мене, це запитання трохи так дивує, просто кажучи, я не пригадую, чим викликано було це. От, знаю тільки, що скільки себе пам'ятаю, скільки я вже навчився читати, я жив літературою. Жив любов'ю до літератури, до книги. Я не уявляв собі життя без цього. І якісь ті перші дитячі, очевидно, спроби були тільки цим викликані. От, звичайно, я їм тому літературному школярству не надаю ніякісінького значення, ніякісінької вартості, іноді дослідники. Нема там нічого, школярство звичайне, звичайні екзерсіси. От, справжня, я вважаю, письменницька моя праця почалася з прапороносців. Література працює на сьогодення, але працює вона також і на майбутнє. Хочемо знати, які вони будуть, оті, що прийдуть. Чи будуть вони щасливі, як розумітимуть своє щастя, як житимуть в сім'ї, в суспільстві і на всій планеті також.